Приїхала сюди з міста Броварів. Я сама київська, але наш дитячий будинок знаходиться в місті Бровари. Ми маємо зараз на вихованні 4 діток. У нас було 5, але дівчинку одну всиновили вже, дякуючи Богу. Дитина знайшла свою сім'ю. І знайшла свою сім'ю там, де колись сім'я всиновила її старшу сестричку 9 років назад. І так сталося, що мама в неї померла, і діти, ну, рідні діти стали, сестри стали в одній сім'ї. Дякуючи Богу і дякуючи тим людям. Ми з чоловіком, через наше серце з ним, прийшло 13 дітей. Ми мали 3 всиновлення, це 2 хлопчики 5 і 10 років, і дівчинка 10 років. Сказати так, що це дуже щаслива така, знаєте, доля, ну, можна так сказати, але не дуже. Тому що сімейне виховання починається з вас, з переміни вас як особистості, зміни вашого характеру, зміни ваших всіх вподобань, що ви хочете, що ви можете, що ви вмієте. Я бачу, тут молода аудиторія сидить, да? І мені дуже приємно, що я можу вам таке розповідати, тому що діти-сироти – це Божі діти, так як ми знаємо, так? І Господь завжди турбується про них, але Господь турбується і через нас про них, тому що ми можемо дати їм що? Тепло, любов, будинок і сім'ю. Що таке сім'я, ці діти не розуміють. Коли приходять вони до нас в сім'ю, ми їх приймаємо. Вони приходять, знаєте, такі маленькі гадкі каченята, маленькі печені яблучка, грязні такі, неприємно пахнучі. І так, знаєте, ну, не завжди хочеться їх просто взяти і обійняти. Коли приходять діти до мене, мені хочеться їх обійняти, швиденько нести їх до ванної. Так? Ми їх так миємо, переодягаємо, і коли в нас вже є дітки, і ми добираємо дітей, наша Ангелінка, яку всиновили, говорить: мама, вони вже пахнуть так, як наші, розумієте? І це діти показують мені, знаєте, як, ну, отой проміжок часу, да, коли приходить дитина, я якось, знаєте, в своїх заботах не бачу цього, і, ну, я виконую свою роботу, та й все. А діти, вони дуже конкретно, так як Кіна говорила, конкретно вони розуміють і приймають це на себе. Каже, вони так пахли не так, як ми, а тепер вони такі пахучі, як ми, пахнуть нашим милом, нашим шампунем. І ти розумієш, що да, ми робимо цю працю. Але діти не завжди приймають це те, що ви хочете зробити для них. Тому що я колись думала так, що як починали ми працювати, що діти, вони чекають, що їм буде добре, що в них будуть батьки, в них буде будинок, в них буде тепло, в них буде затишно, в них буде безпечно. Але ні. Дітки, у кожного своя уява. Що це, як це. І коли говориш «ми сім'я», то діти дивляться на тебе і думають, ну якась ти ненормальна тьотя, тому що ти прийомна мама. Я завжди їм кажу, я ваша прийомна мама. Жінка, яка вас народила, вона дала вам життя. Діти, які старші, вони пам'ятають про своїх мам. Так? І коли я говорю, що я прийомна мама, і я буду з вами, а це прийомний тато, вони дивляться на нас і думають, ну що це воно таке? Ну помили, слава Богу, їсти є, що, слава Богу. Все остальне їм неважливо. І коли приходить ніч, лягають діти спати, і ти йдеш до них і говориш, що ти їх любиш, що ти їх цінуєш. І ти самий дорогий і самий довгоочікуваний в твоїй сім'ї, вони вроді цього не чують. Але вранці вони встають і кажуть, мама, ти мене не розлюбиш? Я іноді можу в своїх розмовах плакати. Тому що всі емоції, які наповнені в серці, я їх передаю дітям. Діти не зразу вертають ці емоції. Тому що коли ти емоційно зав'язуєшся в цих дітях, так, і думаєш, що ти такий гарний, така молода, така успішна, і можеш подарувати їм це щастя, свої емоції, і ці емоції щастя вернуться до тебе. Ні, ні. У нас не буває так. Я сама інженер-технолог по хлібу. Я займалася хлібом, виробництвом хліба, нові технології 20 років. І я докорінно Господь змінив мою професію і направив мене в це русло. І оборот грошей, обіг грошей в виробництві хліба іде за 3 дні. Тобто все, що ти затратив, повертається через 3 дні. Те, що ми вкладаємо в дітей-сиріт, вертається, буває, через 20 років. Ми беремо маленьку дитинку або беремо підлітка. Якщо маленька дитинка, вона дає скоріше сходи, результати. Так?
А підліток, з ним дуже багато говориш. Він приходить до тебе своїми уявленнями, своїм мозком, своїми цілями, своїми направленнями. І дуже важко іноді переконати, що те життя, яке було там, в його житті, не таке сяюче, як наше життя. Повернути його до Бога, повірити в Бога. Я зараз своїми, ми зараз як дитячий будинок, півроку тільки існуємо, тому що ми працювали в одній організації, тоді дітки виросли, всиновили, і ми вже були не потрібні, ми перейшли в друге служіння, так сказати, до діток. І зараз я навчаюся в школі Агапи, для того, щоб знати, як правильно направляти дітей, як правильно розповідати дітям. І коли я приїжджаю з школи, і діти кажуть: «Мама, де ти була?» Я кажу: «Я навчалася». Вони: «Як ти училась?» Вони мене рускомовні. «Як ти училась? Ілі тебе учили?» Говорю: «Мене навчали». І я відкриваю дитячу Біблію і кажу: «Давайте почитаємо казку». Вони кажуть: така тяжула книжка, її много, так много написано». Я кажу: «Давайте почитаємо, давайте я вам почитаю, тоді ви мені почитаєте». Слухайте, це працює. Я їм розповідаю про Бога. Так, як мене вчать, так, як я знаю. І я кажу: «Він один, хто з нами, з усіма». Вони дивляться на мене і кажуть: «Мама, ти правду нам говориш? Где он був, когда я була там, когда мені було больно і холодно?» Я кажу: «Він був завжди з тобою, бо ти є жива і ти є зі мною». Це дуже багато забирає, знаєте, як міста в серці, так? Тому що ти даруєш дитині тепло, ти даруєш дитині Бога, розуміння, що він з тобою. І я щаслива з моїми дітьми. Мій чоловік – це моя опора, який мене підтримує в різних моїх ситуаціях, тому що дітки, вони завжди дітки. Коли говориш слово «дітки», це, знаєте, як це маленькі ножки, да? Маленькі ручки, пахнуще тіло, посмішка, тягнеться до мами, до тата. Це доброта, це щастя. Але наші дітки, вони колючі. Вони такі, знаєте, які маленькі їжачки. І поки ти цього їжачка розчешеш його голочки так, щоб вони стали м'якими, пройде немало часу. Мої підлітки, вони казали, ви не можете нас так любити. Ви не можете нас любити, нас ніхто не любить, ми нікому не потрібні. Я говорю: «Ні, я буду вас любити кожен день. Я буду давати вам їсти, я буду піклуватися про вас, я буду переживати, де ви єсть, як ви єсть. І коли ви будете вдома, я буду завжди відчувати тепло ваше». І коли ці дії повторюються один за одним, і ми з ними робимо прив'язаність, вони прив'язуються до вас. І коли вони йдуть в школу і дзвонять, що: «Мама, я дійшла до школи, я вже на місці», і я кажу: «Слава Богу, я вже не турбуюся про тебе, бо там піклується Господь, якщо ти не дома». Ви знаєте, серце наповнюється любов'ю, тому що це стають твої діти. І що б вони не робили, як би вони не робили, я розумію, що в них є фотографічні моменти життя сірі, безкольорові. В нас вони отримують хороші емоції, добре ставлення, і вони надихають мене, і я змінююся. Мій характер був такий, знаєте, доволі такий, як сказати українською мовою, колючий. І діти заставляють змінюватися, дивитися на їхні проблеми зовсім по-іншому. Я багато навчаюся, я слухаю людей, які пройшли багато з дітьми, які знають багато проблематичних історій, які знають дітей, які не приймають дорослих, тому що колись дітей образили. Наші діти, вони є з втратами. І коли діти приходять до нас, вони приносять свою втрату. Поки пройде цей час, знаєте, заживляння рани, дуже багато плідної праці залежить від нас з вами. Тому що я дозволяю дітям приводити до себе друзів. Даю зрозуміти, де друзі хороші, де друзі не дуже хороші. І якщо можна, то цих друзів, або переманити до нас і сказати, що все це буде добре, або просто відсторонитися від них. Тому що коли у нас були іменини, і дівчинка привела нам, каже: «Можна до мене прийдуть мої друзі?» «Так, можна». Приходять друзі, курять, п'ють, прийшли з пивом, я їм кажу: «Діти, нас такого не роблять, давайте ви це залишите за нашими дверима». Моя Лена дивиться і каже: «Ви так м'яко їм сказали,
Я кажу, ну так буває, так і потрібно. І діти, коли побули у нас, і кажуть, Лена, ми так тобі завідуємо, ти так живеш в шоколаді, у тебе є своя комната, у тебе є все на столі, ти їш м'ясо, колбасу, ну плохо, що у тебе нету пива. А Лена сидить моя і каже, так воно мені не потрібне. Мені, каже, дуже добре в цій сім'ї, я не хочу, щоб ви такі були, як я колись. І ви знаєте, це дуже важливі слова із уст дитини, тому що ти трошки відсторонив від того життя, від того поганого життя. І діти іноді беруть на себе провину своїх батьків. Вони приходять і говорять, це я така, тому що моя мама пила, тому що моя мама гуляла, тому що моя мама пішла. Я говорю, ні, це не ти винний, ти такий гарний, або ти така гарна. Тому що в мене було троє хлопчиків-підлітків, двоє дівчаток, 8 років, 3 роки хлопчики були, і було троє дівчаток АТО, яких вивозили з-під бомбюшки, але вони були сімейні діти. І коли діти попали до нас в сім'ю, вони сказали, слухайте, ми дуже переживаємо, що ми не сироти. Я була здивована. Кажу, чому? Тому що, каже, ми як діти не живемо так, як ваші діти. В такому піклуванні, в такій любові і в такому теплі. Для мене це було дуже свідомо і приємно, тому що погляд збоку на нашу сім'ю. Але ви знаєте, що діти, які приносять втрати, вони змінюють і мене. Я іноді також злюся, але Господь працює зі мною. І коли ми в цьому будинку зараз, і ми взяли діток з одної сім'ї, троє. Одному було 11 років, і він любив гуляти. Просто він не мав сім'ї, вони завжди були дорослі, самі собі виживали на вулиці. Вони не, мама в них була, але це було просто мама, назва. І ми взяли його в сім'ю, все було добре, адаптаційний період пройшов 21 день, вроді би вже ставало все на свої місця. Ми поїхали на рапсодію кохання і для батьків, і він втікає. Ви знаєте, мені було дуже боляче, моя грудиня була розтоптана. Я думала, як це так, як він міг, 21 день він був у мене, в сім'ї, все було добре, він став гарним, я так сподівалася. І все, і його немає. До мене підходили дівчата і казали, ми будемо молитися за нього. Я не просила в Бога, що верни його, Господі, працюй зі мною. Я думала, як це так? Я тільки працювала сама за себе. Що це, як це? Він 11 років йому, він може зробити таке? Коли я приїхала додому, діти сказали, мама, слава Богу, що його немає. Він нас не ображає, він нас не б'є. І я зрозуміла, що це я винна, тому що моя гординя, десь я прозівала. Я працюю не з Богом і не за цю дитину, а проти неї. Тому що я кажу, Господи, як же ж так він міг втекти з моєї сім'ї? Що було погано? Що я зробила не так? Може, я не так щось і зробила. Але тоді, коли він втік, його не було 41 день. Я ходила в поліцію, я оббивала пороги, я просила, найдіть мені дитину. І коли вже я зневірилася в людях, в тих, що шукають, тих, що відповідальні за ці моменти, я прийшла до Бога, стала і кажу, Господи, не роби за мене роботу, дай мені зрозуміти, чому він пішов, дай йому розум, щоб він знайшовся. Прийди додому, хоча б одіться, тоді так похолодало, так стало різко холодно. Бог мовчав, він працював наді мною, я плакала, я молилася, я шукала в людей правди, я ходила, питала в людей, що мені робити, де я, де моя провина. І ви знаєте, я зрозуміла, я була горда, дуже горда. Я не чула цю дитину як дитину. Йому 11 років, дорослості в нього на 20. Він виживав, він умів жарити картошку, він умів красти, він умів курити, він умів збирати пляшки. Але я не розуміла цього. І коли прийшло це розуміння, ви знаєте, я прийшла і кажу, Господь знає, що він робить. Я знаю, що він десь живе, що він не виходить на зв'язок. Я знаю, що він все одно жалкує, що він пішов звідси. І коли так сталося, що поліція викликає мене і приводить, кажуть, забирайте свого бігліця, всі служби питали, чи будемо ми забирати цю дитину. Я кажу, звісно, будемо, він же наш.
Він же наш. Я не, як сказати, не сподівалася, що це я говорю. Кажу, він наш, ми його нікуди не віддамо, ми дітей не розділяємо і не віддаємо. Ми ніколи не вибираємо дітей. І що нам Бог дав, те в нас є. Я приїхала, він сказав, ні, я не піду. Оп'ять мене, знаєте, відштовхнули. Я думаю, Боже, що це таке? 11 років, він оп'ять, він мене, не хочу, я не піду до вас. Що тобі було погано в нас? Нічого, я не хочу к вам йти. Все. І кажу, добре, ми з тобою йдемо, слухаємо, що ти говориш, працюємо. Кажу, Господи, дай розум, дай, направ на шлях. Дитина не захотіла залишитися у нас. 3 дні ми боролися з тим, говорили, проговарювали. І коли він сказав, мама, дякую, мама, я йому кажу, я тобі не мама, від мами не тікають. Опять моя гординя. І коли ми відвезли його в притулок, там, де ми його забрали, бо він попросився знову туди, хоча він говорив, що там неможливо жити, я поняла, чого йому не вистачає. Йому не вистачає отої зірковості. Він гарний хлопчик. І у нас його брат маленький, 7 років, і я більше з ним працювала. Не можна себе ділити на одного або на другого. Треба бути мамою для всіх. Дякуючи Богу, що він дає таке розуміння і приносить щастя в мою сім'ю. Коли я пішла до психолога і кажу, ну що мені робити? Направте мене, я не знаю, мені відмовляються від нього, що мені робити? Він наш, я не можу відмовитися. А мені кажуть, ходи до нього, просто ходи до нього. І я ходила кожен день. Мене забирало 2 години часу кожен день. Я відвозила дітей в школу, і поки діти в школі, я їздила до нього. Я приїжджала, він до мене не виходив. Мене топтало, мене рвало, мене ламало, як маму, бо я успішна мама, я гарна, я все даю дітям. А десь я забула про тепло, навірно. Одному про тепло. Я ходила. До чоловіка він виходить, до мене ні. Ви розумієте? Ну, молоді можуть не дуже зрозуміти, а більш досвідчені люди знають, що це таке. Дуже важко. Мене дитина вчила працювати з собою. Сирота, яка не має мами, яка піклується про неї. Вона вчила другу маму, іншу маму полюбити себе. І коли він вийшов, я перше, що зробила, я сказала, слава Богу, вибач мене, може я була не так з тобою працювала. І він каже, ну я ще не хочу до тебе. Я кажу, почекаю. Я їздила до нього так 38 днів. Я рахувала дні. І одного разу він виходить і каже, все, я вже не хочу більше тут бути, я хочу до тебе. Я прийшла і молилася. Молилася і дякувала Богу. Тому що через дитину Господь змінив мене. Розтоптав мою гординю. І не завжди гординя – це наш вибір. Теплота душі, зашарованість душі буває. І Господь відкриває серце. Я вдячна цьому хлопчику, який подарував щастя моїй родині. Зараз ми 2 тижні живемо спокійно. Він не хоче тікати, але в нього незадовільна поведінка в школі, в нього погані оцінки в школі. І я йому говорю, ти знаєш, оцінки не головне, забудь про них. Ходи в школу, будь там. Він приходить і каже, мама, я один як придурок хожу в шкільній формі. Я кажу, ні, ти гарний ходиш, ти подивись, який ти красивий. І він каже, мама, там всі так ругаються, а я ні. Я говорю, правильно, молодець, ти в мене самий найкращий. І я йому кажу свої мрії. Я хочу бачити тебе красивим, гарним. І на тебе дивляться твої сестра і брат. І вони в тобі бачать самого головного чоловіка вашої родини, тому що ти зараз самий старший, і дітки вчаться від тебе. Менший 7-річний Степан, він просто повторює брата. І для того, щоб іще більше якби дати йому наснаги, я кажу, устім, на тебе дивиться твій молодший брат. Ти йому, як за приклад, будь ласка, давай йому покажемо все добре. І ви знаєте, він працює зі мною. Я дуже вдячна йому. Від цього я щаслива. Від цього моя сім'я дуже, знаєте, така
зараз спокійна, поміркована і хочеться робити якісь такі, знаєте, сяючі речі. Тому що ми ходимо разом на фільми, ми ходимо разом на якісь прогулянки, тому що ми стараємося зараз робити відносини. Спасіба Богу, що Він нас зближує. Тому що без Бога я не знаю, що б я робила. Без Бога, напевно, не було б моєї сім'ї. Моя б сім'я розпалася. І, ну, не знаю я, навіть не відаю, що би було далі зі мною. Я дякую цим дітям, сиротам, які мають поломані долі, які змінюють нашу сім'ю. І ми, дякую, і ми, як сім'я, зміцнюємося. Я ніколи не думала, що діти-сироти можуть дарувати щастя в родині. Я думала, ми так виховаємо їх, так, випустимо, дамо якусь професію і випустимо в життя. Хай собі працюють, хай собі живуть, тому що ми були мосточком. Але коли ми згодилися на те, щоб дітки були усиновлені з нашої родини, це також втрата. Коли ти проживаєш з ним 3 роки, і він до тебе приходить, не говорить. В нього всі ці вікові періодизації від 0 до 1 року, від 3 до 6, там оце все, воно губиться і немає. Там просто пустота, коли ти наповнюєш це все. І ти знаєш, що він вроді би твій. Він дихає так, як ти, робить так, як ти. А немає в нього своєї сім'ї. В нього навіть немає реєстрації, куди б дитина виходила по тому, як вона виросте, якій буде 18 років. І коли знаходиться сім'я, мені служба каже, ти представляєш своїх дітей. Я кажу, я не можу, вони в мене самі найкращі. Вони кажуть, ні, тільки ти представляєш своїх дітей. І коли приходять люди, і знаєте, ну, перша зустріч завжди така, знаєте, тривожна. І я називаю її, іноді батьки приходять в ступорі. І мені приходиться керувати дитиною і керувати батьками. І коли вони знаходять общу мову, і розуміють, що це їхня дитина, це дуже велике щастя. І мій маленький вихованець, якому було 3 рочки, який він не говорив, і в 5 рочків він сказав, ну, коли ж вони народяться, мої родителі? І коли вони народились, він поїхав, і через рік вони приїхали до нас на таке їхнє родинне свято, на Дня Іста. Він приходить і каже, хорошо, що я у тебе був. Ви знаєте, це самі вищі слова подяки. І спасіба Богу, що діти знаходять свої родини. І спасіба Богу, що ми, як родина, стали місточком для цих дітей. Наповнюємо їхні серця. Ми з чоловіком жили добре, щасливо. І не помічали, що ми живемо. Ми не знали, що в житті є радість, що в житті є такі, знаєте, моменти ніжності. Ми не знали, що таке розлука. Ми якось були разом завжди. І відпустка, і по роботах розійшлися, вечором зійшлися. Коли стали дітки з нами, та, ми почали скоріше бігти додому. У нас багато всяких спільних справ. У нас дітки просять, щоб ми, наприклад, навчили їх щось робити. Хлопчики біжать за татом і кричать, дай нам молоточок і цвяшки, ми будемо бити якісь дощечки. Папа каже, я не знаю, що вам дати. Я кажу, дай їм що-небудь, хай б'ють, бо будуть стіни всі в дирках. Дівчатка готують зі мною. І в нас усиновлена зараз Ангелінка. Вона дзвонить і каже, мама, ми робили з мамою вінігрет. Я кажу, боже, яка ти молодець. А мама каже, вона все робила сама. Вона все сказала, я все вмію. Я дивилась, як мама робить. Тому що я була на кухні, вона приходить, дай мені. І я розумію, що вона виглядає очима із пательня, да, і очки над пательнею. Да. Ми ставили їй стульчик, вона перевертала кабачки, перевертала котлети. Тобто вона пробувала готувати. І коли ти наповнюєш цих дітей, ти наповнюєшся сам. Я в 45 років стала на роліки. Да. З моїм, так сказати, з моєю вагою, да? От, і діти сказали, ми не підемо без тебе, тому що папа їздить, ми всі їздимо, а ти ні. Мені дали ролики 45-го розміру, в мене 41, от, і я в цих роліках мене зашнурували і вивели. І я вам скажу так, що діти – саме велика підтримка, і самі великі, і самі такі потужні вчителі. Тому що коли я стала і держалася за бортик, то мені підходить маленький і каже, давай я тебе подержу за руку, ти не упадеш, а якщо будеш падати, обопрись об мене.
Ви розумієте, да? Я, ви знаєте, я собі роблю такі, іноді відкриваю такі якісь посилання, да? Що я цього в повсякденні не бачу. А ці діти, вони до того конкретні, іскренні, і вони всігда, ну, завжди тобі повідомляють те, що ти не бачиш, те, що ти пробігаєш. Або ми малюємо малюнок. І я дивлюся, там така стоїть якась баба-яга на якійсь лозині чи мітла якась, ну щось таке. А він каже, ні-ні-ні, це ж ти підмітаєш пол. Я навіть не могла подумати, що я так хорошо вигляжу. Да? І коли ми, наприклад, включаємо фільми, я часто беру підборку християнських фільмів і їм показую так, ну, якби готуючи їх до цього всього. Ну, ми, як батьки-вихователі, нам не дозволяють, знаєте, так просто брати дитину за руку і вести в віру в свою, які, ну, де ти є, як ти є. І вони завжди питають дітей, а діти говорять, а ми були сьогодні на святі. І мені так приємно, коли можна дітям показати свято, коли можна дітям показати того, хто за них буде піклуватися завжди, навіть коли мене не буде. Це дуже важко з ними робити, тому що старший говорить, «Ха, этот Бог, где он?» Я говорю, він завжди з тобою. І більш нічого не говорю. Потім ми дивимося фільми, вони плачуть, вони страждають, вони переживають якісь свої емоції внутрішні, а потім запитують, а коли моя мама умре, хто зі мною буде? Я кажу, Бог і я. А ти будеш старая. Нічого, говорю. Я потім з неба буду на тебе смотрити. Да? А ти теж на небі будеш? Я говорю, да. А Бог де? Я говорю, там же. І коли діти прийшли ко мені, коли діти до мене прийшли в сім'ю, вони кажуть, ми будемо молитися. Я ще була невіруюча. І кажу, ну якщо вам треба, то ви моліться. Я ж не вмію, ви мене навчите. І вони мене вчили. Вони мене вчили Отче наш. І ми читали Отче наш. І знаєте, так приємно, коли діти відповідають тобі добром і теплом, яке ти їм тож також даруєш. І я щаслива в своєму мамстві, тому що я постійно зайнята. Я постійно чомусь навчаюся. Діти мене змінюють. Я добріша, я продуктивніша. Я поміняла своїх друзів. Ті друзі, які були мені друзі раніше, вони тепер чомусь не друзі. Вони кажуть, що я ненормальна, тому що в мене є діти, тому що я витираю попки. Я поміняла професію свою таку потрібну і кар'єру свою змінила на те, що я з дітьми. Я надихаюся цими дітьми. Я почала читати казки, я почала бачити цвітні сни. Мені дуже добре з ними. Слава Богу. Да. І з місії Агапи я знайшла Бога. Да. І я дуже вдячна, тому що діти довели мене до того стану, коли я захотіла просто поїхати відпочити. І коли я в Фейсбуці знайшла місію Агапи канікули для батьків, я чоловіку сказала, ми їдемо туди. А він каже, що там, як там? А я навіть не питала, що це, куди це. На місії, на розсуді кохання я почула про школу Агапи. Я кажу, мені туди потрібно, я не знаю, що там, але мені туди потрібно. Слухайте, я отримую велике задоволення, що я поруч з Богом, що я з людьми, які зі мною, які, з тими людьми, які мене навчають. І я привожу своїм дітям навчання, те, що я проходжу, я перевожу їм в дитячий такий, ну як сказати, понімання. І діти слухають мене. І я в них вчитель. І я завжди менеджер. Завжди. І мені так це приємно. І якщо у вас буде така можливість прийняти дитину-сироту в сім'ю, приймайте. Не бійтеся. Да, це зміни. Да, це не завжди рожеві окуляри. Іноді вони їх розбивають, але вони не знають, що вони роблять. Тому що в них є пустоти, які можемо ми з вами заповнити. Олечка сказала, що виховуємо дітей до 12, тоді можна не виховувати, виховуємо. У мене прийшли дітки 17, 15, 16 років. І, знаєте, постійність, так як ми проводимо уроки в школах, да, в інтернатах, я вибачаюсь, от, і постійність отакими, знаєте, маленькими чешуйками, як на рибці, наростає. І вони знають, що ви прийдете, ви принесете радість і дасте їм теплоту. Вони не мають тих
головних людей, для яких треба щось створити, для яких треба показувати, що я вмію, що я потрібний, що я самий кращий. Коли я дітям говорю, що ви мої самі найкращі, а вони кажуть так. Але коли вони приходять до мене, вони кажуть, о, я то показала то страшилку, то я. Я кажу, Боже, веду до дзеркала і кажу, діти, подивіться, який нос, які очі, а уші які, а волосся яке, подивіться. А коли через місяць я забрала хлопчика, а в хлопчика були такі, знаєте, водянки на ногах, їм умазали йодом, воно все обжигалося, і він не мог ходити. А тоді, коли через місяць він каже, мама, у мене носки зазилі. Ви знаєте, а я сама не помічаю цього, кожен день ну, робиш свою роботу, миєш, там, одіваєш, там, піжами міняєш, там, господі, речі також, то переш, то зашиваєш, тому що ніхто не цінить цього. І він і не бачиш цих ніжок, він тоді каже, ножки зажилі. Я дивлюся, і правда. А тоді дивлюся, в них ростуть нігтики на ножках, на ручках, і ти їх починаєш частіше обрізати. І в нас є таке, знаєте, в сім'ї таке висловлювання, нас діти гарні і ростуть добре, тому що ми їх супом поливаємо. І вони кажуть, да, мама, поливаєш супом і борщом. Приходять з великою затримкою в розвитку, приходять з логопедією, коли діти говорять, просто плюються, не можна зрозуміти, що вони говорять. І якщо три чоловіка з однієї сім'ї, за ними ніхто не дивиться, і вони такі так само говорять, що 11, що 10, що 7. Зараз через місяць, один місяць, 4 місяці, ми вже закінчуємо роботу з логопедом, і дітки стають на нормальний шлях. В школі. І коли я в школу приходжу, і мені за мого гіперактивного Степана говорять, що він сьогодні чергує і дуже добре поводився, для мене це дуже велике досягнення, дякуючи Богу, тому що він з нами. Він дає мені розуміння, як працювати з цими дітьми. І все стає на свої місця. І діти пахнуть, як ми, виглядають, як ми. А коли ми приходимо до перукарні, мене завжди питають, ви вибираєте собі дітей? Я кажу, да ніколи. Нам от як дали дітей, так і все. Хто прийшов в нашу сім'ю, то і наш. Знаєте, прийшла лягушка, стала царевною. От. І вони кажуть, ви знаєте, у вас самі красиві діти, і вони похожі на вас. Я кажу, да ну де вони на нас похожі? Вони чорненькі, вони караокі. Ні-ні-ні, кажуть, вони похожі на вас. Тоді в Фейсбуці я виставляю своїх дітей, мені дзвонять і кажуть, Наташа, помінялися діти, півтора місяця пройшло, вони посвітлішали, слухай, підросли. Дійсно, діти ростуть і світлішають. І появляються посмішки на їхніх обличчях. І це так приємно. І так дає велику наснагу до життя. І я пропоную, дружіть з ними. Якщо не можете взяти в сім'ю, да, я розумію, життя не таке дешеве, як нам би цього хотілося, так? Ходіть до них. Беріть наставництво. Будьте їм подружками, друзями, наставниками. До кого вони зможуть звернутися завжди, коли виростуть, і коли не буде в них значимої людини, з ким вони можуть поділитися горем, щастям, досягненнями, та навіть іноді прийти поїсти. Давайте їм це. І ви будете щасливі, такі, як я. І я не можу слухати, коли діти плачуть, тому що дитина наділена таким природним голосом, що коли плаче дитина, не можна встояти нікому. Ви чули, коли плаче маленьке собача чи кошеня? Я не можу це слухати. А коли плаче дитина? А коли заходиш в інтернат, а там тихо? Це саме погане, коли там тихо. Тому що немає тих, хто буде піклуватися про них. Або дітей стільки, що добрі наші нянечки, вони не можуть обійти всіх дітей. Вони конкретно садять на горщок в один час, міняють памперси в другий час, годують також в час. Все. І коли я ще є тренером у підготовці кандидатів в опікуни-усиновлювачі, і коли ми показуємо чеський фільм, коли дітки лежать і бачать тільки стелю, білу стелю, більше нічого. Для чого жити? Для чого? Для кого? Кому говорити «а»? Кому посміхатися? Якщо я плачу і мокрий, хто до мене прийде? І дітки часто завмирають.
Давайте не допустимо цього. Ми з вами сильні, ми з вами з Богом. Давайте любити цих дітей. Приймайте їх в душу і в серце. Неважливо, як діти потрапляють в сім'ю. Головне, що вони потрапляють. Ми можемо не народжувати їх тілом, але приймати їх серцем. І хай в нашому серці завжди буде місто для таких діток. І наша земля буде саме гарна і саме щаслива. Амінь.